Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федор, і мій гість сьогодні це Юрій Федоренко, командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Вітаю вас, пане Юрію, слава Україні. Героям слава. Давайте почнемо із заяви Зеленського. Звісно, потім перейдемо до подій на фронті, що відбувається там. Він сказав такі важливі слова, і цікаво, як сьогодні їх взагалі можна трактувати з точки зору військових, які сьогодні на фронті. Він сказав, що у нас немає багато часу, наступні кілька місяців стануть вирішальними у цій війні. Пане Юрію, часу немає. Це про що? Потрібно кудись спішити. Мало часу, щоб оборонятися. Про що може бути ця заява? Як ви її розумієте? Кожна хвилина зволікання з допомогою від наших партнерів, фінансовою, військовою, дозволом на застосування високоточки по території Російської Федерації, тягне за собою негативні наслідки. Це гибель українців, це повзуча втрата території, на жаль, і ризик для існування української державності. Кожного дня противник збирає в нашої держави неймовірний фінансовий ресурс за рахунок знищення підприємств, нанесення ракетно-бомбових, дронових ударів, а також, звісно, це об'єкти критичної інфраструктури. Ми маємо розуміти, це все вартує мільярдів доларів для поновлення. І, відповідно, за моїм переконанням, я так це трактую, що президент нашої держави вкотре акцентує увагу в першу чергу перед нашими партнерами, що ваша турбулентність і ваші політичні питання, зокрема Сполучені Штати Америки, вибори, це безумовно важливо, але це все довгий час, і кожна хвилина зволікання, вона є негативною для України. І президент чітко вказує на те, що негатив для України і неуспіх України в тому чи іншому питанні, це напряму впливає і на наших партнерів. На Штати, як на гаранта певної стабільності в світі і на лідера думки. І додатково, якщо ми кажемо про Європейський Союз, членів Північно-Атлантичного альянсу, Латвія, Литва, Польща. Ці країни – це група ризику, які можуть стати наступною після України. Саме тому звучить теза дуже проста. Нам допомога потрібна сьогодні і на вчора, а не на післязавтра. Додатково, дійсно, ми чекаємо, поки Зеленський повернеться із дійсно такими хорошими позитивними новинами, спостерігав на тим, що відбувається там. Ну і звісно, дивимося на поле бою. Буквально днями стало відомо, що армія Росії перейшла до оборони на Харківському напрямку. Насправді, чи можна говорити сьогодні і дійсно стверджувати, що так і є, тому що ми знаємо, що на будь-якому напрямку, де Росія наступала, вона все одно продовжує тиснути. Тобто, чи може бути ця оборона, скажімо так, якоюсь тимчасовою, оманливою, можливо, на добу? Пане Юрію, що відбувається насправді? Звідки прийшла інформація, що російська армія прийшла в оборону, з якого джерела просто? Щоб я правильно прокоментував. Один із військових, сержант пан Кирило. От я по Кирило дочко. Ага, все, я зрозумів. Неофіційно. Зрозумів. Про це дуже важливо акцентувати увагу, тому що навіть те, що озвучую я, це ж моє сприйняття як командира одного з кращих підрозділів безпілотних в силах оборони, але це суб'єктивна моя думка. Для того, щоб повною мірою володіти інформацією, треба дуже пристально, уважно слухати до тих заяв, які надходять від ОТУ-ОСУ і відповідно від Генерального штабу. Це ті люди, які бачать картинку більш ширше по полю бою загалом. Водночас з тим, я не можу сказати, що росіяни на будь-якому відтинку знаходилися в обороні чи в активній обороні. Противник має команду проводити ударно-штурмові дії, зокрема і в Харківській області. Можливо, на відтинку цього військовослужбовця дійсно не спостерігають, що противник не проводив активних дій, тому було прийнято рішення, що нібито противник прийшов до оборони. Але загалом противник знаходиться в стані вчинення ударно-штурмових дій і намагається забезпечувати вище середню інтенсивність ведення бойових дій. Сказати про те, що противник перебуває там чисто в обороні, не можна на всьому відтинку. Більше того, якщо раніше противник не застосовував високоінтенсивну легкоброньовану броньовану техніку, скажу більше, з травня місяця, починаючи травень, їх роздовбали, червень місяць, там застосування майже не було. Зокрема, на відтинку глибокого вони переважно мотоцикли, гольфкари, багі, там от високоманеврна техніка. Не було можливості виконувати завдання їм легкоброньовані.
то з середини серпня місяця противник поновив свою діяльність, зокрема штурмові дії за рахунок легкобронюваної броньованої техніки. Так ось. Тому можемо сказати, що наміри, на жаль, для противника залишаються незмінні по Харківській області. Інтенсивність ведення бойових дій підтримує вище середньої і шукає можливості та спроможності для того, щоб нарощувати свої зусилля. Але за моїм переконанням, в найближчій перспективі противника не буде будь-яких тактичних успіхів на полі бою, тому що оборона, яка вилаштована бригадами, що тримають тут відтинок, за вказівкою вищого керівництва, я вважаю, що є більш ніж надійною. Ну і тим часом ми бачимо дуже багато фото-відео із поля бою, зокрема також багато нам демонструють в Ахіллесі, спостерігаємо. Ну і буквально нещодавно з'явилося ще одне відео, де прямо у повітрі відбувається ліквідація вкрай небезпечного, високотехнічного ворожого безпілотника «Ланцет» вартістю у понад 30 тисяч доларів. Якщо брати про все сьогодні, що можна показувати, а що не можна, ми з вами говорили про «Тру дракона», який росіяни побачили і почали схопити. А от щодо, зокрема, ось таких технологій, як те, як ми в повітрі, що знищуємо, можна взагалі показувати на широкий загал? І що це означає? Що ворог буде повторювати те саме? Так, на ланцетів немає, але буде, звісно, намагатися якісь інші види безпілотників знищити. Це лише питання часу. Я маю сказати, що від інформаційній тиші позбиття нашими безпілотниками ворожих безпілотників Україна пробула майже 7 місяців. Від перших збиттів це достатньо суттєво. Далі просто це неможливо тримати в таємниці, так чи інакше воно вийде в загальні соціальні мережі, зокрема. Але 7 місяців про це не знали. 7 місяців. Але Сили оборони активно лупили ворожі безпілотники. І ворог не міг зрозуміти також, що відбувається на полі бою. Тому інформаційні профілактики компанії вони мають бути, але станом на сьогоднішній день маємо сказати, що це вже не є таємною інформацією ні для ворога, ні, зокрема, не є чимось дивним або новітнім для українців. Тому результати роботи абсолютно чесно і справедливо, що на сьогоднішній день Сили оборони та підрозділи, які ефективно застосовують, звітуючи перед українською нацією, звітуючи перед фондами. Зокрема, безмежно дякуємо Сергію Стартненко за системну підтримку, зокрема, нашого підрозділу. Таким чином ми звітуємо. Взагалі, комунікація, вона має бути постійною і періодично задають питання, до речі, з приводу медійності, що от вас там показують по телевізору, можна знайти на Ютубі, і взагалі така жвава сторінка в батальйоні Ахіллес. Я кажу, ну, для розуміння, це вимога для того, щоб ми мали ресурс, і ефективно нищили ворога, могли прозвітувати перед тими, хто нас підтримує, перед українською нацією. Я вважаю, це абсолютно справедлива комунікація. До кожного ефіру так чи інакше потрібно підготуватися. Коли підрозділ виконує завдання відразу на трьох вітингах, це зробити більш ніж складно. Але це має бути, тому що ми маємо розуміти, чим живе тил, тил має розуміти, чим живе фронт. Ми показували кадри, от щойно, це була велика зустріч в Харківській області з конгресменами та сенаторами Сполучених Штатів Америки, які були депутатів. І маю сказати, що це дуже важливо. За океаном ті люди, які приймають рішення, а ці люди, вони приймають рішення, вони мають вагу капелька до капельки, формується та річка, яка дає можливості нам отримувати додаткову фінансову допомогу і здобувати нашим дипломатам додаткове фінансування, озброєння та дозволи. От саме для такої делегації були продемонстровані бойові спроможності батальйону Ахіллес Харківської області. І я подякував кожному з них, тому що вони мають, в народі я б сказав, як це називається, але, скажімо так, силу і волю приїхати до воюючої країни проти колись другої армії в світі, подивитися своїми очима на наші спроможності і, зокрема, подивитися на гори, які робить Російська Федерація, на ті руйнування, які були завдані по прифронтових силах і містах. І як наслідок, це потім завершується для України додатковим фінансуванням, як на відбудову того, що було зруйновано, так і, відповідно, додаткове фінансування на наші розробки, технічні модернізації і, відповідно, нове постачання озброєння. Тому дякую всім і кожному, хто продовжує працювати з міжнародними партнерами, хто продовжує організовувати їхні приїзди до України, і як наслідок за рахунок цього ми отримуємо величезні гроші. Про це майже ніхто не знає. Якщо запитати
пересічного громадянина, от, а ви знаєте, скільки там дають додатково, не те, що озвучується, да, там військова допомога на там 52 мільярди, я умовно кажу. Не те, що озвучується, а стільки дають додатково. Мало хто скаже цю інформацію, але насправді без цих грошей Україна не могла б сьогодні бути на тих позиціях, зокрема оборонних, на яких є. Тому тримаємо стрій на всіх рівнях, нарощуємо спроможність, і я впевнений в успіху. Як би не було, я щиро вірю в те, що ми можемо в цій війні перемогти. Інакше ніяк, у нас немає іншого виходу, точно треба до цього йти. І от дійсно всі хвилини, як я вже ми починали розмову з слів Зеленського, який несе певні меседжі наших міжнародних партнерів. А от якщо говорити дійсно про розуміння нашими партнерами, що відбувається, мало говорити, потрібно ось такі наочні приклади, щоб вони приїжджали, показувати так, можливо, не саме поле бою, так впритик, там не на нуль, як то кажуть, їх проводити, але хоча б десь, щоб вони відчули, в якому взагалі стресі і в якому середовищі живуть наші військові, що відбувається. В них які очі? В них видно, що в них це розуміння є, чи воно приходить тоді, коли ти їм вже щось показуєш конкретно? Ось тут важливо розуміти, як доносити сьогодні правильно. Скажу вам так, що на нуль їх ніхто не повезе, в цьому немає жодної необхідності. До нуля можна не дійти з такою інтенсивністю ведення бойових дій. По-іншому треба сказати. Треба сказати про те, що ті, хто вже прийняли рішення на запрошення наших дипломатів та комунікаторів приїхати в Україну, як ви розумієте, це люди, які мають сполучені, вони знаходяться в Сполучених Штатах, десь там далеко за океаном. Вони займають певний соціальний статус, зокрема і матеріальні блага. В них є діти, внуки і решта з тим. Для чого їм ризикувати додатково своїм життям? Ці люди усвідомлюють, що відбувається в Україні. Це за рахунок тих компаній, зокрема інформаційних, які проводить держава України. Вони розуміють, що щось відбувається не те, і це я так дуже м'яко зараз кажу, ви ж розумієте. І для того, щоб заручитися додатковою підтримкою. Тих, хто проти підтримки України, їм треба показати власним прикладом, що ми були і бачили. І дійсно, після цих візитів, тобто люди, які приїжджають, вони вже є з гарячими очима, так? А після того, що вони бачать в Україні, мені здається, що вони їдуть зовсім іншими. І як показує практика, у нас є можливість також дізнатися, як завершилась та чи інша поїздка, що потім обговорюється в кулуарах. Скажу вам, що достатньо часто приходять відгуки, коли людина переходить на підвищені тони для того, щоб донести свою думку, і каже: я особисто була в Україні, бачила, що відбувається, їм необхідно допомагати сьогодні на сьогодні, а не сьогодні на завтра. Тому так, я вірю в те, що ці поїздки дають позитивний результат для України. І я не просто в це вірю, абстрактне, я так бачу, знаєте, ні. Є конкретні приклади надходження додаткових фінансів в великих розмірах. Про спроможності Росії, от так, що може сьогодні ворог, дійсно треба допомога саме сьогодні, тому що якщо говорити про ось таку загрозливу зброю, як каби, які долітають до наших міст, сьогодні вже офіційні експерти прогнозують, що Запоріжжя може стати щось на кшталт Харкова, тому що вже був приклад, коли долетів кап перший до міста. З приводу цієї зброї, пане Юрію, є відчуття, що цей ресурс Росії безкінечний, що ну от не закінчується, немає ніякої динаміки, можливо, так. Десь менше, десь більше. Тим більше, коли починалася Курська операція, також пам'ятаю, що якісь дні фіксувалися нібито зменшення бойової авіації. Але чи так це насправді, чи є ці зменшення якісь такі суттєві? В Харківській області, от напрямку Глибоко-Овчанську, інтенсивність знизилась об'єктивне застосування кабів після Харківської операції повною мірою до того рівня застосування, яке було, вони не поновили. Дуже великий ресурс забрала на себе Курська операція. Що стосується Куп'янська, інтенсивність дуже висока. В противника крованих бомб, реально дуже багато. І вони можуть їх і виготовлювати легко, швидко, у них повністю замкнутий цикл, і модернізувати, зокрема. Тому питання не в кількості боєприпасів, хоча це також має значення. Питання в знищенні спроможності авіації перебувати в повітрі. А для цього потрібна високоточка. І зараз президент знаходиться в Сполучених Штатах, він каже: високоточка, дозвіл на застосування, дуже потрібно, тому що зносять, стирають з лиця землі. Цілі населені пункти керованими бомбами. Куп'янськ,
Для мене це особливе місце, яке має сакральне значення. Під час Харківської контрнаступальної операції були важкі бої на Куп'янському узлому. І для мене це став такою символом незлобності волі українського воїна, який просто борючись за своє, деокупуючись, продавлював, ризикував собою, зминав все на своєму шляху. Коли піхотинці змагалися між собою, я просто намагаюся це було іншими словами, треба розповідати, але в нас же просто контекст з певною, ну, без лайки, так. Коли змагалися між собою, хто перший підіб'є два ворожих танки, які з туману вийшли в пряму наводку для ураження. Ну, це окрема історія. І на сьогоднішній день, як Лівобережна Куп'янщина, так і сам місто Куп'янськ старається з лиця землі за рахунок масового застосування керованих бомб. Противник веде, навіть я не можу сказати, що прицільний вогонь. Він не так просто по карті вибирає вулицю за вулицею, і туди летять каби. Коли прилітає півторатонник, від подвір'я нічого не залишається. Просто груда будівельних матеріалів. Саме тому нам необхідно, конче необхідно розібратися з ворожою авіацією, унеможливити їхню інтенсивність взлетів і застосування тих самих керованих бомб. Для цього необхідно застосовувати високоточну зброю в глибину Російської Федерації. За винятком руйнування міст і сіл, противник дуже активно застосовує попередові позиції, зокрема, керування бомб. Ну, 1,5 тонни, коли прилітає, це важко. Скажу вам, що не так давно в одному з місць нашої батьківщини ми були атаковані, близько передньої лінії були атаковані кабами. Кількості там більше ніж 6 одиниць прилетіло. Достатньо потужна грізна зброя. Якби всіх, хто залишається живий після кабових прильотів, мені здається, що їх Російська Федерація додатково надихає на те, щоб їх різали, палили, нищили кожного, хто опиняється на території України зброєю в руках. І в мене ще непереборне бажання покінчити з усіма тими, хто знущався над українською нацією під час окупації тих чи інших територій. Ці люди мають загинути. Обов'язково, де вони не знаходилися, вони мають бути знищені. Тому віримо в те, що дозволи дадуть на застосування високоточки. Нарощуємо спроможності. І дивіться, зараз може скластися таке неправильне сприйняття загальної ситуації. Там противник має успіхи на Донецьку відтинку, да, певні. Противник мав часткові успіхи на Куп'янщині, але зараз призупинений. З усіх сторін кричать зрада і так далі. Але давайте розберемося не тільки в негативі, які намагаються насаджувати, зокрема, Російська Федерація, а розберемося в певних і позитивних моментах. Якщо взяти невеличку гайлу з профілю нашого, за що я можу предметно розповісти, безпілотні системи, ну, Україна з 2022 року виготовила кращі в світі безпілотні системи, які працюють на воді, водні, підводні дрони, які знищили близько 25% російського Чорноморського флоту. Ну скажіть, ну чи це не фантастика? Фантастика. Це зробили ми, українці, ми з вами. На сьогоднішній день нічні бомбери типу Баба-Яга – це безпілотні системи, які перебувають в повітрі. Є різні модифікації. Це машини, які ефективно виконують бойові завдання, не тільки знищують ворога, а й доставляють на передові позиції необхідну провізію. Це і боєприпаси, це і ліки, це і медикаменти, щоб зараз не ризикувати особовим складом за рахунок вантажопідйомності. Заносимо і скидаємо нашим хлопцям. Противник не має подібних засобів. А Сили оборони нарощують кількість в військах за рахунок тих закупівель, які відбуваються, зокрема, і державним сектором. Ну, чи це не результат? Це важливий результат. FPV-дрони 1 до 7, 23 рік. Станом на сьогоднішній день 1 до 1, 1 до 2. Майже в 7 разів скоротили розрив. Це фантастика, друзі, знову ж таки. Далі, безпілотні системи, які нищать склади на Російській Федерації. Ми спроможні наносити вогневе ураження більш інтенсивне, періодичне, ніж наносить ворог по нас. Просто в нас немає ракет з можливістю застосування. В нас є ракети, немає можливості застосувати її вглиб, тому що немає цього дозволу. Але, ну, чи це не фантастика, що в державі, в якій до 22-го року не було навіть натяку на застосування дальнобійних безпілотників, нація, інженери, компанії змогли об'єднатися, виготовити
навчити особовий склад і сьогодні нищити стратегічні склади на території Рашки. Ми ж розуміємо, чим більше їх знищимо там, боєприпасів, озброєння, місць розташування особового складу, тим менше потрапить на передню лінію. А чим менше знаходиться їх на передній лінії, тим у них менше спроможності штурмувати. А де противник втрачає можливості штурмувати, там ми підвищуємо свої можливості для оборони і для потенційної деокупації нашої землі. Тому в усьому інформаційному потоці, зокрема і лайна, який несеться, потрібно завжди, за моїм переконанням, я не вперше це кажу, зберігати серце гарячим, голову холодною і задавати собі питання. Добре, якщо всі навколо ось такі, що зробив я для того, щоб перемогла Україна? Дайте собі чесну відповідь і зробіть від себе максимум. І тоді точно буде позитивний результат. Від кожного з нас залежить загальна справа перемоги. Немає людей, від яких нічого не залежить. Це самообман. Дійсно важливо розуміти кожному свою причетність до перемоги, яка обов'язково буде, так? Тому що, як кажуть, це святкувати потім захочуть багато хто. А поки що зараз чомусь бачимо, що не надто дехто поспішає. Але от з приводу взагалі ще мобілізації в Україні, хотілося б, щоб вже сьогодні наші військові казали, що вони відчули із цей можливо притік людей. Так, є окремі бригади, це не секрет, куди дійсно просяться, куди є черга, які правильно себе позиціонують. Це також, зокрема, стосується і медіа, тому що ми говорили з вами раніше, що це важливо посилювати свою роботу. Потім насправді може бути багато бажаючих, які можуть і приєднатися. Але зараз от деякі військові, зокрема телеграм-канал Розетка Ноємі, який веде один із військових Збройних сил України, от він загалом говорить про реформу ТСК, про яку раніше казав пану Меру, ну і каже, що ми трішечки випали на той час інтернету, але насправді ще раніше треба було робити цю реформу, і так, щоб сьогодні не було ось цих відео, на жаль, так, деякі, коли ми бачимо, що десь когось хтось тягне в буси. Ми знаємо, що частина цих відео це є і ПСО, дуже часто їх знімають в такій невідомій місцевості. Росіяни намагаються також нам своєю чергою вкинути, так, підігріти суспільство. Але на вашу думку, хто має працювати в ТЦК? Хто сьогодні мав би займатися дійсно мобілізацією і от врученням цих повісток? Як це правильно було би, щоб суспільство це також сприймало нормально? Так, можливо, це мають бути виключно військові, які пройшли певну службу. Як це має? Поетапно дам відповідь на ваше питання. Перше, коли кажуть, що ми чогось не зробили, ми дуже ретельно маємо аналізувати минуле сьогодення, але все в наших руках змінити сьогодні. Якісь рішення вже не актуальні, якісь рішення необхідно прийняти, вони будуть важливі на десятиліття вперед. Тому беремо тільки досвід і робимо сьогодні на сьогодні, не шкодуючи за тим, що колись було. Бо якщо уявити всю більшу, колись у нас після розпаду Радянського Союзу залишився найбільший з усіх республік, які входили до Радянського Союзу, найбільший потенціал по озброєнню, і це все було просто пропито і поміняно. Ну, слухайте, можна трошки по цимбалам поїхати. І за рахунок того, що не змогли українці після розпаду Радянського Союзу взяти владу в свої руки. Саме ті, які бачили державу вільно незалежно, а прийшли партійні чиновники радянські, просто розірвали все, що можна розірвати. Бандити, політики вбили все, що можна вбити. І Україна почала оживати, за моїм переконанням, починаючи з президентства Ющенка. Це кожен по-своєму оцінює, але ідентифікація нас як нації, окремої незалежності, незалежною відбулася саме при ньому. Всі решта президентів, я маю на увазі, що Кучма, що Кравчук, ну, просто відірви викинь. Я не знаю. Там хтось відноситься, ставиться до них з повагою. Бандити, мародери, все, що можна сказати. Хоч про деяких покійних погано і не треба було казати. Якщо казати про 2014 рік і казати про президентство Порошенка, є різна оцінка в кожного, але я вважаю, що на той час діючий п'ятий президент зробив неможливе також для того, щоб українська держава відбула. Ідеальних людей немає, ідеальних людей немає. І, звісно, було багато помилок, але я не знаю, хто б на той час міг зробити краще. Зараз паплюжу діючого президента, настільки можуть, що от ніби він своєю некомпетентністю, це ж така теза вселяє в нього, розвезе війну.
Я вам маю сказати, хто б не був президентом, це моя думка. Чи Порошенко, чи Зеленський, чи будь-хто інший. Війна все одно почалась. Маховик військової машини Російської Федерації почав розкручуватися до 2014 року. У 2014 році вони відчули кров, вони відчули кров і вони готувалися. Питання тільки часу, це вистрілило раніше чи пізніше. Для чого я це все розповідаю? Що дивлячись на минуле, беремо тільки досвід і намагаємося зробити сьогодні на сьогодні те, що потрібно. Якщо казати про мобілізаційні процеси в складі нашої держави, я щиро вважаю, це моя думка, що націю потрібно всю готувати до війни. Не будуть всі воювати, зрозуміло, я ще раз це пояснюю для нашої аудиторії, не будуть всі воювати, але всі мають бути підготовлені, обліковані, стояти в резерві, поновлювати свої знання. Тоді не буде виникати жодних проблемних питань, зокрема щодо мобілізаційних процесів. На сьогоднішній день фронт потребує поповнення, фронт потребує навченого особового складу, і ми не можемо забирати людей виключно з системних структур. Що я маю на увазі? Це комунальні підприємства, державні підприємства, об'єкти критичної інфраструктури, де люди структурно працюють, приходять чесно на роботу, отримують свою заробітну платню. У мене питання: а де 21 тисяча? Я умовно кажу. Дивіться, це приблизні цифри. Приблизні, щоб не розкривати ніякі дані. Переселенці з Донецька, Луганська, які зараз проживають в Києві, тільки в Дніпровському районі. Працеспроможні чоловіки, з яких буде в районі, ну, і військове зобов'язання, в районі 7 тисяч. Як державі діяти з точки зору їхнього пошуку і залучення до військ? Ну, якщо самосвідомість не працює в людей, що в них забрали все, їх в них забрали на Донецьк їхнє життя, забрали рідних, близьких. Він шариться в Львовській області, не бажає служити. Ну, тут має працювати система примусу, як не крути. Хоча, звісно, ми маємо прагнути до того, цими фібрами і вирештовувати ті системи, які дадуть можливість людям на самосвідомості брати до рук зброю і вбивати окупанта, розуміючи, що тільки так можна вибрати право на життя. Цьому свій час. Рекрутові кампанії запрацюють в наступному році, за моїм переконанням, починається ще з березня квітня місяця. Повною мірою не раніше. На сьогоднішній день у нас є системні проблеми з тим, що призивали в одну бригаду чи в один підрозділ, потрапив в інший, того не допризвали, того забрали по другому колу. В мене зараз вийшла така правильна абсолютно історія. Люди, які були обмежено придатні, вони проходять повторне ВЛП. Якщо вони не можуть проходити службу, ні на яких посадах їх списують. Якщо можуть, то прибирають обмежені там обмежено придатні. Зараз це тільки почало працювати. Зокрема, можливо, раніше я з цим зіштовхнувся зараз. І хлопці приїжджають на ВЛК там місто Харків, військово-лікарську комісію. В мене двох прийняла ТЦК. Знаєте, ну це таке неправильне стангове слово, але тим не менш. І вони мені телефонують, кажуть: а дивіться, один з них, це взагалі унікальна історія. Він опинився в мене в підрозділі після року перебування в штурмовиках. Чоловіку майже 50 років. Ну, він в цьому житті, я думаю, що з військової точки зору, саме життя штурмовика бачив все. І його прийняла. Перепрошую, його зараз запросили до центру комплектації. Він каже: ну, я супротиву не чинив, ну от я приїхав і так далі. А в чому суть ситуації? В тому, що документи були в його товариша, з яким він приїхав на це ж саме ВЛК, документи були в нього. Він вийшов до ВЛК, ну, до кіоску купити собі каву і купити каву своєму товаришу. Тому так буває. Ніхто не досконалий, є перегиби на містах достатньо жорсткі. А те, що службу будуть проходити виключно ті хлопці, які до цього перебували в боях, слухайте, мені здається, що людина, яка втратила своє здоров'я, борючись за державу, втратила кінцівку, інші отримали поранення, тому що саме ці люди направляються зараз до ЦК для виконання обов'язків. Вони потребують шани і поваги серед суспільства, повної підтримки. Починають працювати в центрах комплектації, їх кожного дня криють матом. Ці хлопці точно того не заслужили. Тому це комплексний системний підхід, який буде вирішений, за моїм переконанням, майже повною мірою весною наступного року.
Що ж, пане Юрію, дякую безважно вам за час. Будемо вірити, що дійсно ось ці всі проблеми усунуться. Ну і звісно, щоб більш чоловіків розуміли, що вони сьогодні мають вибір, дійсно вони мають сьогодні захищати нашу країну, і щоб могли дійсно обрати те, що їм до вподоби, або те, що дійсно вони вміють. Це надзвичайно важливо. Дякую вам, пане Юрію, безмежно вдячна за вашу роботу. Бережіть себе і до нових зустрічей. Дякую, будьте здорові. Друзі, з нами був Юрій Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Дякую кожному з вас, вподобайте коментар, ну і звісно, чекаємо підписку на канал. Бережіть себе!